Дотримання чинного законодавства поліцейськими та боротьба з корупцією у лавах правоохоронців стануть головними завданнями громадської ради. Така структура найближчим часом запрацює при управлінні поліції Одеської області. До її складу, окрім інших силовиків, увійдуть представники місцевих органів влади, журналісти та громадські діячі. Присутні на установчому засіданні одразу ж окреслили основне коло проблемних питань – земельне рейдерство, побори в медичних закладах, нелегальні бізнеси, гральних та інтимних послуг. Кожна помилка, кожен злочин має прізвище, ім'я, по батькові. Ми це все прекрасно знаємо. Ми прекрасно знаємо, що куди воно, як воно куди збирається. Єдине, що хотілося б задокументувати ті всі процеси і дійти до якогось логічного завершення із справами, із звільненнями, з дисциплінарними стягненнями і в тому числі з в'язницею. Поліцейські та учасники засідання домовились створити спільні робочі групи для проведення рейдів і інспекцій найгарячіших точок міста й області з залученням ЗМІ. Також нове утворення чекає від громадськості на сигнали та заяви про факти хабарництва серед поліцейських.